У Черкасах активісти вимагали правосуддя. Люди вийшли на акцію протесту після рішення суду відпустити обвинуваченого в організації вбивства журналіста Василя Сергієнка. Подробиці знає Станіслав Кухарчук. Десятки мітингувальників та манекен судді. Ця акція протесту під стінами Черкаської обладміністрації. Реакція активістів на звільнення з-під варти обвинуваченого в убивстві журналіста-майданівця Василя Сергієнка. Подія сталася ще у квітні 2014 року. На лаві підсудних опинилися майже всі учасники злочину. Та за три роки судової тяганини слуги Феміди, так і не розглянувши справи по суті, почали випускати їх із СІЗО. У нас черговий випуск підозрюваних в справі Сергієнка, вбивстві цього разу, випустили з-під варти під домашній арешт організатора, вірогідного організатора оцих двох банд викрадачів і вбивць Василя Сергієнка. Ми збираємося найбільше апелювати до голови державної адміністрації, як до представника президента в області, щоб скоріше привернути увагу до цієї справи вже президента. За період судового слідства у справі змінилося уже 5 суддівських колегій. Хтось сам заявляв про самовідведення, когось усував захист. Звільнити обвинувачених з-під варти намагалися вже тричі, але на заваді ставала громадськість. Городищенські судді – уже 6-та колегія, яка взялася розглядати справу. За останні 3 місяці вони змінили запобіжні заходи 3 із 5 обвинувачених. А минулого тижня під домашній арешт відправили ймовірного організатора звірячого вбивства Вадима Мельника. Скажіть, будь ласка, шановний судді, як воно відпускати вбивці на волю? За гроші, скажіть, будь ласка. Рідні та близькі журналіста від такого суддівського рішення в розпачі. На знак протесту принесли і спалили під стінами обладміністрації манекен, як символ недоброчесності суду. Активісти переконані, скориставшись домашнім арештом, обвинувачений в організації вбивства Василя Сергієнка може втекти за кордон. А він єдиний, хто може свідчити щодо замовника злочину. Та в поліції заспокоюють. Втеча Вадима Мельника неможлива. В той же день він був доставлений до Київської області за місцем його мешкання. Територіальні органи поліції проінформовані про це. Вони тримають на постійному контролі за місцем мешкання. У самій обладміністрації теж не підтримують рішення Городищенського суду. Однак вплинути на нього не можуть. Попри це, очільник області пообіцяв доповісти про такий поворот у справі президентові. Я завтра їду на другій половині дня до Києва, і це питання буде обговорюватись теж з керівництвом моїм. Активісти ж обіцяють тримати справу під контролем та анонсують масштабні акції протестів. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси.